активну таку позицію. Пану Валентину окремо хотів подякувати, що він так активно підтримує, висвітлює ці питання і сподіваюся, що степ-бай-степ вони будуть реалізовані. Зі свого боку, хотів би коротенько вас поінформувати про ті заходи, які на сьогоднішній день ми реалізуємо в рамках Комітету промислової політики і підприємництва. В першу чергу, ну сьогодні вже про це звучало, але я хотів би так одразу сказати, що в нас є план, системний план заходів із 70 кроків, які вже на різних етапах є і прийняті, що зараз на першому, там на читанні готуються до другого, а є такі, що в рамках на стадії законопроєктів або ініціатив. Отже, одна з таких із ініціатив, все, що сьогодні вже сказав шановний директор інституту, це інвентаризація критичних технологій, загальнонаціональна, і їх систематизація, пріоритизація та унеможливлення безконтрольного відтоку цих технологій. Наступним етапом нашої діяльності передбачається формування на базі цих державних технологій, які перебувають в державній власності, так званого фонду нематеріального майна державного. Тому що свого часу, як відомо, багато грошей було вкладено в цих технологій, підготовку кадрів тощо. На сьогоднішній день відбувається трансфер не завжди у гарний спосіб. Тому ми вважаємо, що, по-перше, це інвентаризація, пріоритизація, формування фонду. Надалі до цього фонду, щоб воно не було просто, як то кажуть, черговою бібліотекою або пасивом, серед наших планових заходів є створення банку розвитку. По факту цей банк розвитку передбачатиме фонд промислового розвитку та фонд фінансування провадження технологій. Тому що ми на сьогоднішній день розуміємо, що дуже багато технологій потребують певних доопрацювань з метою доведення, як ви сьогодні казали, до комерційного зразка, до промислового зразка, щоб подолати оцей розрив, ми якраз і бачимо функції банку розвитку з двох етапів. Тобто, коли вже є готові, зараз дуже популярні стартапи, коли вже є комерційний промисловий зразок, це один інвестиційний захід, пакет. Коли ми маємо тільки технологію, це по-справжньому, це стартап, її ще треба доводити. Тому ми бачимо цей банк. Коли питають наповнення цього банку, безумовно, це мають бути як кошти державного бюджету, як і іноземне фінансування, безліч на сьогоднішній день фінансових інструментів. Єдине з заходів ми пропонуємо також запровадження сировинного збору при експорті сировини на рівні 2, 3 або 5, це питання дискусійне, відсотків. Якраз за рахунок цих коштів ми могли б формувати бюджет цього банку, з якого ми потім би фінансували впровадження технологій, реалізацію промислових інвестиційних пакетів проєктів в промисловості. Також до цього вже широко відомо, є низка законопроєктів зареєстрованих, пройдених перше читання, які готуються. Ми сподіваємось, що в цій сесії буде прийняти. Це закони про індустріальні технопарки, які створюють якраз додаткові фінансові стимули для резидентів, які полягають у відтермінуванні сплати ПДВ, звільнення від податків на 5 років і в подальшому наступні 5 років – це 50%. На сьогоднішній день, як вам відомо, також вже прийнятий законопроект про експортне кредитне агентство, але, на превеликий жаль, урядом він дуже жорстоко порушується і саботується. Сьогодні буквально на засіданні уряду було прийнято урядове рішення про внесення нового законопроекту про експортне кредитне агентство. Я думаю, ми його найближчими днями отримаємо у Верховній Раді. І в рамках опрацювання можливості, ми проти порушення закону, але ми за розвиток. Якщо ми говоримо за розвиток і вдосконалення експортно-кредитного агентства, дуже багато ми отримали пропозицій від бізнесу, від виробників, в тому числі з промислової, з оборонно-промислової галузі, щодо розширення переліку видів діяльності компаній та товарів, які можуть бути підтримані в рамках експортно-кредитного агентства. Ми звернулися до досвіду ЮНІДО, інших країн світу, і ми побачили на сьогоднішній день так, озброєння, така є група в УКТЗ, вона в ЕК не потрапила, але на сьогоднішній день ми маємо вже письмове підтвердження від низки інших країн, від ЮНІДА, від ОЕСІДІ, що такі товари зазвичай підпадають, тому ми, в принципі, готові підтримувати, щоб і експортно-кредитне агентство так само підтримувало і продукцію оборонного промислового комплексу.
От. Окремо є закон про скасування ввізних мит та відтермінування ПДВ на 3 роки для сировини та обладнання, яке може бути використане нашими виробниками. Зрозуміло, що ми маємо, ну так, якщо більш концептуально, в мене була презентація, не будемо вже зараз це приходити. Тобто є індустріальні парки, є інвентаризація технологій, є фонди, є експортне кредитне агентство, є банк розвитку. Далі ми говоримо про лібералізацію експорту. Якщо яка це страхування, гарантування, здешевлення кредитів, то про експорт ми знаємо, що є така вже склалася ситуація, як монополія через спецекспортера, то у нас вже є кілька варіацій законопроекту про так звану демонополізацію експорту, зокрема, ми вважаємо, що спецекспортери мають право на життя, але це має бути не обов'язковою, а опціональною функцією. Якщо підприємство самостійно знає зовнішній ринок, якщо воно самостійно може знайти собі партнера, знайти контракт, його укласти, реалізувати, то будь ласка. Якщо дійсно це суто виробник і в нього немає всієї цієї інституційної спроможності, так, звичайно, будь ласка, звертайтесь, але щоб це ж не було монополію і обов'язковою. Звичайно, на сьогоднішній день ми багато зусиль докладаємо до роботи щодо формування, напрацювання закону про промислову політику. Скоріше за все, туди зайде і військова, оборонна промислова політика, так? І в рамках законопроекту ми вже на сьогоднішній день впевнено вважаємо, що на рівні закону має бути прописані функції, цілі і задачі Міністерства промислового розвитку України, яке, до речі, саме відповідало би і за формування, і реалізацію оборонно-промислової політики. Якщо коротко, то в мене все. Дякую за увагу.